Вітаю вас на календарі 4 січня. В ефірі інформаційна програма «Час». У студії працює Каріна Риган. Про головні події дня дивіться коротко у випуску. Візит Уляни Супрун на Закарпаття. Питання та відповіді. Газові питання, роз'яснення коефіцієнтів. Статистика ДТП у новому році. Водіння в нетверезому стані. Негода на Закарпатті. Розчищення доріг. У 128-й окремій гірсько-штурмовій закарпатській бригаді підтвердили, що зниклий напередодні український військовослужбовець опинився у полоні бойовиків. Українська сторона робить все можливе для найшвидшого повернення додому бійця Збройних сил України, повідомляє прес-служба 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади сухопутних військ України. У зв'язку з поширенням підконтрольним російсько-окупаційним військам ЗМІ відео з поясненням Андрія Качинського повідомляємо наступне. Так, на відео дійсно військовослужбовець нашої бригади. Ми розуміємо, що дані пояснення отримані під і жодним чином не засуджуємо його за це. Більше того, підкреслюємо, що він не може нести відповідальності за свої слова. Йдеться у повідомленні на сторінці у Фейсбук Закарпатського легіону. Як зазначається, до процесу переговорів залучені міжнародні організації. Близьким українського захисника надається всебічна підтримка. Нагадаємо, у ніч проти 29 грудня 2018 року зник військовослужбовець 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади сухопутних військ України. За цим фактом військовою прокуратурою було внесено відомості до єдиного реєстру до судових розслідувань. В Україні з 1 січня буде збільшено грошове забезпечення військових. Степан Полторак повідомив, що з 1 січня 2019 року грошове забезпечення військовослужбовців Збройних сил України буде збільшено. Міністр оборони України наголосив, що у 2019 році командир бригади, який раніше отримував 17-18 тисяч гривень, отримуватиме майже 26 тисяч. Командир батальйону замість 14 отримуватиме 19-23 тисячі, а грошове забезпечення командира роти становитиме 16 тисяч гривень, а не 12, які йому нараховують. Станом на зараз. За словами міністра, у 2014 році мінімальне грошове отримання солдата-контрактника становило лише 600 гривень, тоді як у 2018 році ця сума нараховує вже понад 7 тисяч. Грошове отримання українських військовослужбовців стабільно зростає, і у 2019 році військовослужбовці військової служби за контрактом отримуватимуть більше 10 тисяч гривень, підкреслив Степан Полторак, наголосивши на тому, що мінімальне грошове забезпечення військовослужбовців, які виконують завдання в районі проведення операції об'єднаних сил, становитиме понад 20 тисяч гривень. В Ужгороді з робочим візитом перебувала виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. Під час брифінгу розповіла про зміни у медичній галузі, які чекатимуть на закарпатців у 2020 році, та про методи боротьби з епідемією кору. Деталі розкажуть мої колеги. Уляна Супрун на Закарпатті розповіла про хід медичної реформи. Головний медик країни каже, 63% жителів Мукачева вже підписали декларації з сімейними лікарями. Відтак, первинна ланка в місті у листопаді від Національного центру здоров'я України отримала вдвічі більше фінансування. Це дало змогу збільшити заробітну плату медикам. У 2,5 рази більше коштів отримали й медики Міжгірщини, які вже підписали декларації з 72% пацієнтів. Уляна Супрун каже, ці кошти не тільки дали змогу забезпечити гідними зарплатами працівників, а й покращили якість надання послуг у сімейних амбулаторіях. Закликає закарпатців інших міст заключати договори із сімейниками. Це означає дооплата для лікарів, для медсестер, покращення самих амбулаторій, обладнання, яке буде по тих закладах, і також надання більше послуг. Субвенцію на первинну ланку з 1 січня вже відмінили. Єдині кошти, які надходять, це гроші за пацієнтів, які підписали декларацію. Однак залишились в області такі райони, котрі ще досі отримують зарплати по-старому. Ті, які вже пройшли в нову систему фінансування, а в них їхні головні лікарі не дали їм підвищення зарплати, це є проблема з трудовим договором новим. Вони мають підписати новий трудовий договір, в ньому має бути підвищення зарплати, і це має бути вимога самих працівників до свого головного лікаря, чому в нас немає кошти. У 2019 році розпочинаються і зміни у фінансуванні у спеціалізованих медичних закладах. З 1 липня діагностичні тести, аналізи будуть оплачені напряму з центру здоров'я. Уляна Супрун каже, до цього часу заклади мають стати некомерційними підприємствами. Вже розпочинається цей процес, і кажуть мені, що в місті Ужгород до березня всі заклади вже перейдуть на некомерційні підприємства, в області вже працюють над тим. І від 1 січня 2020 року вже переходимо на рівні стаціонару на нове фінансування через Національну службу здоров'я. Від 1 січня 2020 року вже не буде медичної субвенції, буде лише оплата за послуги через Національну службу здоров'я.
то всі заклади до того часу мають перейти на некомерційні підприємства, як вони є комунальні заклади, мають підписати договір з Національною службою здоров'я, і ми всі, українці, кожен з нас буде мати державну страховку, яка буде оплачувати послуги напряму в медичний заклад. Щодо пріоритетних заходів Міністерства охорони здоров'я, то 2019 році це боротьба з кором. Закарпаття досі залишається серед лідерів по захворюваності, і все через низький відсоток щеплених дітей. Ми закуповуємо вакцини проти кору КПК від бельгійського і американського виробників через ЮНІСЕФ. Вони є якісні вакцини, їх є досить. В нас є у вашій області залишки, які покривають не лише планові, а також і позапланові вакцини. Головний медик України каже, неприпустимо, що жителі досі помирають від кору. У планах створити мобільні бригади, які будуть їздити по школах та вакцинувати дітей, які з тих чи інших причин не були щепленими. Загалом ходом медичної реформи в Україні Уляна Супрун задоволена. Платіжки за газ змінилися. Їх доповнили коефіцієнтом приведення до стандартних умов. Проте далеко не всі споживачі розуміють, що це таке та для чого. Аби розібратися у нововведенні ПАТ «Закарпатгаз», звернулися до фахівців. Роз'яснення про показники – далі. 8 гривень 55 копійок за кубічний метр. Така ціна на газ для населення з 1 листопада 2018 року. На компанію НАК «Нафтогаз» покладаються спеціальні обов'язки з продажу газу постачальникам для споживачів, що є побутові. Прескурант, за яким НАК «Нафтогаз» має продавати таким постачальникам газ для населення. Це 7482 гривні 61 копійка з ПДВ за 1000 метрів кубічних. А до цієї ціни ще треба додати вартість доставки, вартість розподілу природного газу і відповідно на них ще накрутити податок на додану вартість. Цією ж постановою визначений постачальник газу на Закарпатті. Це ТОВ «Закарпатгаззбут». Нагадаємо, з 2015 року функції розподілу і постачання газу були розділені. І відповідно з того часу Закарпатгаз вже не має права постачати блакитне паливо. Ліцензію на постачання газу отримало ТОВ «Закарпатгаззбут». 7 гривень 48 копійок із 8,55. Це майже 88%, це майже все. А йде на НАК «Нафтогаз». «Трансгаз», який магістральними газопроводами на точках входу в Закарпатську область передає газорозподільні мережі «Закарпатгазу», його частка 3 копійки або 0,4%. Ну це майже нічого. Є сам «Закарпатгаз», який отримує 9,9% або 85 копійок з метра кубічного, з 8 гривень 55 копійок. І саме ТОВ «Закарпатгазу», «Газбуд», який є постачальником, отримує 2,1% або 18 копійок. Для порівняння, коли останній раз переглядався тариф для підприємства, а це 3 роки тому, ціна за 1000 кубів для таких витрат закладалася НКРЕКП на рівні 6 тисяч гривень. З 1 листопада 2018 року ціна розбалансу 11 533 гривні. Тобто зараз у тарифі практично у 2 рази менше закладено грошей для покриття цієї статті видатків. Варто додати, усі витрати визначаються за розробленими Міністерством палива та енергетики методиками. Методику, яка зараз затверджена, скасував. Була проміжна методика, і вона в народі ще мала таку назву, як абонплата. Там, да? Тобто її також скасували, не прийняли всі різних причин державою. А третя методика, яка прийнята НКРЕКП, вона чомусь не надрукована в урядовому кур'єрі. І немає, якби, ну... Тобто немає силу законності, не вступила в дію. У Закарпатській області вона майже на 100% повністю виставлені лічильники. У нас залишається там 500 споживачів без лічильників на нормах споживання. І ось цих, якщо взяти 270 тисяч лічильників, то лише 50 тисяч лічильників переведені до стандартних умов. Це вони були відповідно встановлені в останні роки. А вся газифікація, яка відбулася там ще за часи там Союзу, там і в 90-ті році, там в 2000-ні, тоді ще не було таких технологій і ставили лічильники, на жаль, не приведені до стандартних умов. Аби врегулювати відносини з «Укртрансгазом» щодо погашення боргу, з 1 жовтня 2018 року ПАТ «Закарпатгаз» прийняв рішення ввести коефіцієнт приведення до стандартних умов. З цього часу люди, чиї лічильники не приведені до стандартних умов, отримують нові платіжки за газ. На сьогодні всі учасники ринку мають вести облік і розрахунки саме газу, що приведений до стандартних умов. Що таке стандартні умови? Це суміш цього газу,
яка має температуру 20 градусів за Цельсієм плюс і тиск 760 мм ртутного стовпчика. Усі учасники ринку, які здійснюють облік, мають коректора на вузлах обліку газу, тобто на лічильниках, які автоматично переводять обсяг газу, який пройшов через лічильник, до стандартних умов. Формула проста. Цих коректорів немає лише на побутових лічильниках, які не приведені до стандартних умов. На Закарпатті сьогодні таких 220 тисяч. Формула заключається в тому, що об'єм газу, приведений до стандартних умов, дорівнює об'єм газу, який пройшов по лічильнику, умножений на певний коефіцієнт. І ця методика має дійсно коефіцієнти для кожної групи лічильників. Всього є 6 груп лічильників по його розташуванню. 2 з них стосуються розташування на вулиці, 3 стосуються розташування в опалювальному приміщенні. І 6-й тип – це лічильник, який вже приведений до стандартних умов. Найвищий коефіцієнт – це 7% у зимові місяці у лічильників, які розміщені на вулиці, оскільки при мінусовій температурі газ стиснюється і його прохідність по трубам зменшується. Влітку коефіцієнт – менше одиниці. У приміщеннях максимальний коефіцієнт взимку – 4%. Якщо споживач не бажає, щоб його газ коригувався на коефіцієнт приведення до стандартних умов, то можна замінити лічильник на новий, який приведений до стандартних умов. І тоді коефіцієнти у платіжках вже не буде. Проте працівники «Закарпатгазу» сподіваються, що це питання буде врегульовано на державному рівні. Вже створена робоча група у Міністерстві палива та енергетики для вивчення ситуації. Про її результати та рішення повідомимо згодом. З першими снігопадами водії починають нарікати на стан доріг. Дороги розчищені, проблем із роботою техніки немає, запевняють в службі автодоріг Закарпаття. Найінтенсивніше доводиться працювати в гірських районах та на перевалах. Проте в облавтодорі кажуть, по всій області ускладнень із рухом транспортів через погодні умови не спостерігається. Варто наголосити, що йде мова про ті ділянки автошляхів, які підпорядковані безпосередньо службі автодоріг. Служба автомобільних доріг несе відповідальність за 920 кілометрів автомобільних доріг, тільки державних доріг. В нас на сьогоднішній день всі дороги розчищені. По перевальних ділянках всюди є, всюди підсипано, все розчищено. Для забезпечення проїзду на автошляхах працювало 150 одиниць дорожньої техніки, не враховуючи ДСНС. Почали роботи ще з листопада. В облавтодорі запевнили, в разі, якщо водії не задоволені якістю роботи підрядника, є можливість зателефонувати на гарячу лінію та поскаржитися. На всі заяви обіцяють оперативно реагувати. З першими серйозними опадами вже традиційно перед жителями міста постають питання про прибирання снігу та чистоту вулиць. Мукачівці обурюються у соцмережах про стан доріг та нарікають на невиконані обіцянки щодо благоустрою у місті номер 1. Далі цитата. Так почистили на Закарпатській. Трактор проїхався один раз і все. За що вам платити? Порадьте, будь ласка, де можна зустріти снігоприбиральну техніку? 2 січня, а вони не готові. Ділиться інша користувачка. Оприлюднюють у мережі і відео так званої ковзанки, так з іронією називають мукачівці дороги та тротуари, якими їм доводиться пересуватися. Іронізують, цитую, задум такий, льодовий палац під кожну хату, в Росвиговій центрі вже працює, а у вас? Нагадаємо, згідно інформації, оприлюдненої на сайті «Прозоро», де оприлюднюються всі державні закупівлі, у 2019 році на послуги з прибирання та підмітання вулиць, послуги з прибирання та підмітання вулично-дорожньої мережі міста Мукачево, із міського бюджету, тобто коштів платників податків, планують витратити 18 мільйонів 71 тисячу гривень. Наразі процедури тривають, ну а наскільки прибрані та чисті міські вулиці вже з першими снігопадами, знає той, хто ними пересувається. Під час новорічних свят правоохоронці не втомлюються попереджати водіїв утриматися від їзди на підпитку. Втім, у вже перші години нового року водіям, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, були вчинені ДТП. Мало того, після скоєння автопригоди всі вони втекли із місця події. У Знятцеві Мукачівського району п'яний водій збив 24-річного велосипедиста. В його крові виявили понад 2 проміла спиртного. А в селі Великі Лучки п'яний кермувальник збив маленького хлопчика. Із серйозними травмами дитину доправили до обласної лікарні. Водій автомобіля марки «Шкода», даючи взад, не помітив хлопчика 6-річного, який катався на велосипеді і скоїв наїзд на дитину. Вже на Ужгородщині у ДТП постраждала 14-річна дівчинка. З травмами її доправили до лікарні. Позашляховик «Фольксваген»
травмував 14-річну дівчинку. Водій з місця пригоди втік, його оперативно розшукала поліція. Чоловік перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння, близько 2,5 проміли алкоголю. За всіма фактами у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 268 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил дорожнього руху, що спричинило травмування потерпілого. Про безпеку ліфтів почали говорити мешканці багатоповерхівок майже у кожному населеному пункті, особливо після жахливої трагедії у Сумах, внаслідок якої загинула двомісячна дитина. Знімальна група телеканалу вирішила обстежити стан ліфтового господарства у місті Ужгород. Детальніше – Ірина Ковальчук. Обідрані, пописані та брудні стіни ліфту, кнопки виклику випалені, проте на ходу – знайома картина, плюс-мінус так виглядають практично всі ліфти багатоповерхівок, на виключенні ось ці в кількох сусідніх будинках на вулиці 8 Березня, що в Ужгороді. Не користуюсь, стараюсь пішечком ходити, тому що третій поверх якби недалеко. А так, в принципі, працюють, якби жалоб немає. Нам міняли, 25 років проходило, нам міняли. Він місяць був на ремонті. Якби, да. Ми живемо тут 30 років, і скільки тут будинок цей, то якби він завжди працює, у нас проблем з ним нема. Один раз був маленький, малий був, коли ми з коляскою, що пару днів не працював. А так за ці роки. Ліфти обов'язково потребують, бо думаєш зачасту. А так, коли от зараз дитина впала, то, звісно, двохмісячна, то, звісно, що думаєш про це. Ну, старий, звісно, старий, вже з 86-го року. Вже би треба щось поміняти. Були випадки, що застрівали, але швидко приходили і робили. Звісно, потребують. 280 ліфтів у 105 будинках в місті Ужгород. Такий ліфтовий фонд на балансі КП «Ужгородліфт». На сьогоднішній день не працює два ліфта з тих 280 ліфтів. Не працює один з горів, спалили один ліфт, і один там необхідно міняти лебідку. Основний привід потрібно міняти, то досить великі затрати. Порядка 80 ліфтів, які розкрадені ще в 90-х роках, там більшості це малосімейки, вони розкрадені і також не працюють. А так інші ліфти всі зараз в робочому стані. Більшість ліфтів Ужгорода потребують заміни, адже термін експлуатації їх давно минулий, капремонт чи модернізація не на часі. Ті ліфти, які в нас на обслуговуванні, це 92% ліфтів, яких закінчився термін експлуатації 25 років, тобто їм більше 25 років. Звичайно, ми цей термін експлуатації продовжували на ліфтах, тобто проводили капітальні ремонти, модернізації. Ну, але на сьогоднішній день є багато ліфтів, яких все-таки закінчився термін експлуатації, вони експлуатуються, але вони вже по документах закінчений термін експлуатації. Це на кінець року, 2018 року, це було 200 ліфтів, 201 ліфт. Очільник КП «Ужгородліфт» каже, на програму фінансування ліфтового господарства Ужгорода, яка діє за принципом співфінансування, 80% – міська рада, 20% – мешканці під'їзду, у 2018 році не було виділено жодної копійки з міського бюджету. Проте й на 2019-й коштів теж не передбачили. За останні три роки було замінено два ліфти. Ті ліфти, які ми експлуатуємо, безпечно їздити, тому що ми слідкуємо за безпекою експлуатації ліфтів. Звичайно, їм необхідно би зробити експертизу тим ліфтам, в яких закінчився термін експлуатації. По тих результатах тих експертиз необхідно було б провести капітальні ремонти. Але на сьогоднішній день ліфти, які справні, вони безпечні до експлуатації. Для довідки, аби замінити ліфт у під'їзді багатоповерхівки, треба 1 мільйон гривень. Для оновлення всього ліфтового фонду сума сягає 280 мільйонів. Відсутність коштів. Ну, в першу чергу міської ради відсутність коштів, а вже друга черга, звичайно, мешканці. Заміну ліфтів необхідно проводити. В нас є велика проблема з ліфтами в чеській забудові. Це старі чеські ліфти, вони морально зношені, фізично зношені. В самій Чехії їх вже майже на 85-90% замінили ліфти на нові. Відповідно, на них немає запчастин, немає комплектуючих деталей, і нам їх з кожним не то що роком, а місяцем і тижнем все важче утримувати в справному стані. Сергій Сорока каже, за останні 14 років, відколи працює, нещасних випадків не було. Проте про безпеку експлуатації ліфтів дбати з кожним роком стає все важче.
Прокуратура відстоюватиме в Верховному суді скасування рішення державного реєстратора, яким вилучено у територіальної громади села Павшино 227 гектарів земель. Прокуратурою подано до Верховного суду касаційну скаргу на постанову 8-го апеляційного адміністративного суду від 10 грудня 2018 року, якою частково задоволено апеляційну скаргу Мукачівської міської ради і скасовано рішення Закарпатського окружного адміністративного суду від квітня 2018 року, а провадження у цій справі закрито. Нагадаємо, вказаним рішенням Закарпатським окружним адміністративним судом задоволено позовні вимоги Мукачівської місцевої прокуратури і скасовано рішення державного реєстратора, яким із власності територіальної громади села Павшино вилучено земельну ділянку площею 227 гектарів вартістю 186 мільйонів гривень. Так, судовий спір навколо земель Мукачівського аеропорту триває із червня 2017 року. У грудні 2018-го, розглядаючи апеляційну скаргу Мукачівської міської ради на це рішення, той же суд апеляційної інстанції, всупереч власній позиції, висловленій у вересні 2017-го, дійшов до висновку, що спір у цій справі не відповідає ознакам і характеристикам публічно-правового спору і має розглядатись у порядку господарського судочинства. Відтак, не погоджуючись із рішенням 8-го апеляційного адміністративного суду від 10 грудня 2018 року, прокуратура подала до Верховного суду касаційну скаргу, яка ґрунтується на доводах та висновках Великої палати Верховного суду у аналогічних спорах. Прокуратурою було доведено, що державний реєстратор, нехтуючи вимогами чинного законодавства, зареєстрував право власності на земельну ділянку за Мукачівською міською радою. В подальшому в грудні 2018 року, розглядаючи апеляційну скаргу Мукачівської міської ради на це рішення, той же самий суд апеляційної інстанції, всупереч власної ж позиції, висловленої у вересні 2017 року, дійшов до висновку, що спір у цій справі не відповідає ознакам і характеристикам публічно-правового спору. З 25 листопада 2018 року по 2 січня поточного року в Україні за новими правилами було розмитнено 16,5 тисяч авто з іноземною реєстрацією. Про це повідомляє прес-служба Державної фіскальної служби. Як наголошується, вказані авто були ввезені в Україну з 1 січня 2015 року та перебували у митних режимах тимчасового ввезення або транзиту. Із загальної кількості оформлених авто майже 14 тисяч перебували в Україні з порушенням вимог Митного кодексу. Найактивніше громадяни оформлювали транспортні засоби у Києві – 3,037 тисяч авто, Волинський – 2,642 тисячі авто, Чернівецький – 2,058 тисяч авто та Закарпатський областях – 1,137 тисяч авто. Нагадаємо, 25 листопада 2018 року набули чинності два закони, які легалізують завезення з порушенням митного і податкового законодавства авто на єврономерах. З 1 січня можна обміняти валюту в банкоматах та терміналах. Банкам і фінустановам дозволено проводити валютно-обмінні операції через платіжні пристрої. Таким чином фізичні особи зможуть не лише продавати, а й купувати готівку із використанням цих пристроїв. Відповідні зміни внесено до інструкції про порядок організації і здійснення валютно-обмінних операцій на території України. Банки оформлюватимуть валютно-обмінні операції тільки касовим чеком і не видаватимуть квитанцію. При цьому клієнт не має підписувати квитанцію або документ РРО, якщо обмінює менше 150 тисяч гривень. 3 січня поліцейські отримали повідомлення про крадіжку від 33-річної мешканки Мукачева. Жінка розповіла, що з приміщення магазину, у якому вона працює, невідома особа викрала її мобільний телефон вартістю близько 8 тисяч гривень. Правоохоронці встановили особу, причетну до вчиненого. Нею виявилась 43-річна мешканка міста. Викрадений телефон вона подарувала своєму чоловікові. За ознаками частини 1 статті 185 Кримінального кодексу України розпочато слідство. Крадений телефон у неї вилучили і повернули власниці. Як зазначено у відділі комунікації поліції Закарпатської області, у справі тривають слідчі дії. Пізнати телебачення та радіо на власні очі, побачити, які ж вони телевізійна та радійна кухні, як воно жити поза кадром. І з такою метою на ТРКМ студіо до нас у гості завітали мукачівські гімназисти. Мої колеги провели так звану екскурсію дітям, тому далі детальніше. Помагаємо нашому оператору. Привіт. Розпочали відкривати двері дітям у світ журналістики та дикторства зі знімального павільйону. Місце, де й відбуваються записи усіх програм нашого телеканалу. Тут ведучі проводять ранкові ефіри, також звідси розповідають глядачам про найважливіші події, що трапляються в інформаційному просторі. Школярі також спробували себе і в ролі ведучих. Наразі щонайменше 100 районів України затоплено, а 41 дорога і 3 мости недоступні. Внаслідок надзвичайної ситуації постраждало 190 тисяч людей. Доброго ранку, любі глядачі. Сьогодні ви на каналі М-студіо і з вами Турянин Дар'я.
і Грицюк Софія. Відтак дітворі показали, звідки усі записані програми йдуть в ефір. Наша випускова. Та чи не найбільше школярам сподобалося спілкуватися із працівниками М-студіо, які розповіли про те, яким повинен бути справжній журналіст та чому варто обирати саме цю професію. Журналіст – це також, в першу чергу, людина стресостійка. Тому що, якщо ви не готові до того, що вам скажуть, а ну я не маю на вас часу, і можуть іноді образити, тоді це не ваше. Екскурсія виявилася такою цікавою, що дехто із наших гостей замислився над вибором майбутньої професії, яка пов'язана із телебаченням. А після того, як школярі побачили телевізійну кухню із середини, діти відправилися досліджувати радіо. Дівчата та хлопці отримали можливість простежити усі етапи створення телевізійних та радійних програм, адже учні відвідали її Закарпаття ФМ та Світ ФМ. Учителі запевняють, такий досвід для школярів дуже важливий, бо вони зрозуміли, що для того, аби мати роботу мрії, потрібно добре вчитися. У зв'язку з пониженням температури повітря та погіршенням погодних умов для надання допомоги населенню, особливо соціально незахищеному, управління МНС України в Закарпатській області спільно з обласною державною адміністрацією та місцевими органами виконавчої влади відкрили 24 пункти обігріву. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Закарпатської області оприлюднило список пунктів обігріву у 8 районах області. Найбільше пунктів обігріву відкрито у Міжгірському районі – 6, у Іршавському – 5, по 4 у Тячівському та Мукачівському районах, Рахівському – 2 і по одному пункту в Ужгородському, Свалявському і Берегівському районах. Новорічно-різдвяний ярмарок у місті Ужгород цього року вперше організували на площі Шандора Петефі. У дерев'яних будиночках розмістилося кілька закарпатських виноробів, продавці медової продукції, сувенірів, новорічно-різдвяної атрибутики, прикрас тощо. Протягом 20 днів аж до старого нового року усі бажаючі можуть відвідати святковий ярмарок. Детальніше про його атмосферу дивіться далі. Святкова атмосфера панує в центрі міста Ужгород. На площі Петефі облаштували різдвяно-новорічний ярмарок. До уваги відвідувачів та гостей міста пропонують різні смаколики, глінтвейн, сувеніри. Одним словом, все, аби створити гарний настрій. Цьогоріч ярмарок змінив локацію. Вперше 12 дерев'яних будиночків облаштували в центрі міста. Там можна придбати сувеніри, новорічні прикраси, теплі речі, медову продукцію, скуштувати напої кількох закарпатських виноробів та поласувати смаколиками. Не обійшлося й без родзинки святкової фотозони. Святкова, дуже позитивна атмосфера. Дуже приємно, що таке облаштовують в місті Ужгород. Більше би такого робили. Затишно, дуже святковий настрій, дуже гарно. Ще погода дається в знаки до цього свята. Варто продовжувати. Думаю, що варто і надалі, і не тільки на Новий рік, на Різдво, і на інші свята. Стартував ярмарок 26 грудня. Протягом 20 днів, починаючи з 11 години до пізнього вечора, продавці відкриті до відвідувачів ярмарку. Медовуха – це є як спрожений мед, якби вино із меда. Нужно, смачно і корисно, бо то все на медове і на трави. Тут дуже зручно торгувати і взагалі це дуже хороше місце, але, на жаль, це перша ярмарка, тому мало людей. Дуже чудова ідея. По-перше, дуже в захваті туристи, дуже багато туристів зараз в Ужгороді. І вони не вірять, що все ж таки тут у нас, в Закарпатті, настільки гарно, чудово, дуже щирий народ і кажуть, у них такого немає. Було смачно. Гарно, хороше, тепле, атмосфера. Люди. Ну все, взагалі все. Ну все нормально. Ми приїхали з Одеси, все дуже красиво, все хорошо. Красиво, дуже здорово зробили. Зануритися у святкову атмосферу новорічно-різдвяного ярмарку в Ужгороді можна до старого нового року до 14 січня. Це було останнє повідомлення випуску. Такими подіями запам'яталося 4 січня. Редакція нашого телеканалу вітає вас із прийдешніми святами. Бажаємо достатку, благодаті та мирного неба. Бережіть себе. Бувайте!